Від учора Україна вже офіційно держава в новому статусі. В статусі країни-кандидата для вступу в ЄС. І це однозначна і беззаперечна перемога. І чіткий сигнал Росії. Більше про це історичне рішення ми поговоримо з Андрієм Сибігою, заступником голови Офісу президента України. Доброго дня, пане Андрію, слава Україні! Героям слава, доброго дня. І дозвольте, я розпочну з привітань. Привітань вас, нас, України та європейців з цією історичною подією, з цим історичним рішенням і з цією перемогою, яке відкриває нам дорогу до повноцінного членства в Європейському Союзі. Вчора ми отримали, сьогодні перший день, як ми країна з офіційним статусом, країна-кандидат на вступ у ЄС. Так що вітаю. Дякую, пане Андрію. Я теж вас вітаю із цією безумовно важливою перемогою. Скажіть, будь ласка, які завдання ви бачите далі для нашої країни? Завдання і стоятимуть і виклики, в тому числі серйозні, пов'язані з цим марафоном, пов'язаним із набуттям членства в ЄС. Але дозвольте, я ще повернуся до вчорашнього дня. Тому що за цим рішенням стояла величезна робота від особисто президента до аташе в наших посольствах. І навіть вчора, ще у час початку роботи Європейської ради засідання, ще президент проводив останні телефонні розмови. І напередодні було проведено розмова з усіма європейськими лідерами задля досягнення цього позитивного результату. Ми до останнього чекали, тому що затяглося засідання Європейської ради. Ось і тривали дискусії. Ми були на постійному контакті з нашими європейськими друзями. Ми чітко розуміли, що які дискусії і що відбувається в залі. І ви знаєте, я хотів би сказати, що з цим рішенням в Україні наступає і в Європі нова реальність. Це нова реальність. Ми позбулися ось цієї невизначеності. Не може вже бути жодних альтернатив. Ми прямуємо юридично, в тому числі, до Європейського Союзу, до членства в Європейському Союзі. І у своїй промові сьогоднішній глава держави, ну, в такому людському вимірі, сказав, що це як заручене. Ось відбулися у нас заручене з Європейським Союзом, і ми зараз будемо виконувати своє домашнє завдання. Це дорога двостороння. На шляху до членства в ЄС нам потрібно буде закрити 35 глав. Ось, і це також означає для України доступ до інституцій, доступ до коштів, пов'язаних з підтримкою країн на країн-кандидатів у їхній дорозі до членства в Європейському Союзі. Тому найближчим часом буде затверджено, можливо, дорожня карта чи відповідний план дій по необхідних кроках, які має здійснити держава на законодавчому, виконавчому рівнях для досягнення цієї стратегічної мети членства в Європейському Союзі. Взагалі це міняє парадигму. На сьогодні, мені здається, весь порядок денний і в зовнішній політиці, та і внутрішній політиці буде визначатися саме цим європейським порядком денним, виходячи з тих кроків, які ми маємо здійснити. Причому ми будемо це здійснювати не із-за того, що це вимоги Європейського Союзу. Так, є ці стандарти, які ми маємо досягти, а тому, що це в першу чергу потрібно нашому суспільству, нашій державі, щоб стати справжньою передовою європейською країною. І ми обов'язково цього досягнемо. Скажіть, і український народ це заслужив. Дійсно, і двома революціями, і війною, і зброєю в руках, мужньо відстоюючи європейські цінності. Щодо кроків, які потрібно зробити, президент очікує, що Рада ухвалить євроінтеграційні закони. Скажіть, будь ласка, що у пріоритеті? Вже зрозуміло, з чого треба починати насамперед? Як я вже сказав, переговорний процес, про який я вже згадував, стосовно набуття повноцінного членства, він включатиме 35 глав. Умовно кажучи, від необхідних кроків у судовій системі до аграрної сфери.
Мова йде про підвищення стандартів, про відповідність європейським стандартам. І це буде фактично велика трансформація держави, трансформація її у європейськість. Тому ці завдання, безумовно, будуть виконані. Но те, що ми попередньо рахували, нам в короткій перспективі потрібно буде прийняти понад 70 законів. Це якщо брати законодавчий вимір, потрібно, напевно, думати над інституціональним посиленням виконавчої влади для забезпечення цих завдань. Мені здається, наступного тижня будуть ухвалені відповідні рішення і главою держави, будуть розроблені відповідні плани, дорожні карти. Тому, незважаючи, що це лише вчора відбулося, є чітке розуміння наших подальших кроків для досягнення цієї стратегічної мети повноцінного членства в Європейському Союзі. Скажіть, будь ласка, деякі політики в ЄС побоюються, що кандидатство може надати Україні, так мовити, хибні надії на швидке членство в ЄС. Як ви думаєте, чи не затягнеться наш період у цьому статусі, як, приміром, у Туреччини, на десятиліття? Ну, все залежить від нас самих, насправді. І якщо ми будемо швидко реформувати і нашу державу, прямуючи до членства в ЄС, цей шлях буде пришвидшуватись. Але потрібно теж розуміти, що це тривалий період. І передусім потрібно зосереджувати зусилля на тих трансформаціях, які необхідні для досягнення тих цілей, які стоять перед суспільством, перед державою. Я теж хочу нагадати, що і перед прийняттям цього рішення теж було дуже багато. Ну, не дуже багато, а були певні скептики, проте всі вони одноголосно, зрештою, отримавши відповідні аргументи після відповідних розмов, прийняли це історичне рішення. І ви знаєте, я би хотів ще відзначити особисту роль і лідерство президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн і президента Європейської ради Шарль Мішеля. Вони справді дуже глибоко знають Україну. Вони справді особисто доклали величезних зусиль задля отримання ось цього позитивного рішення. Шлях до нього був непростим. Я нагадаю, що ми заявку на членство в ЄС подали вже на п'ятий день війни. Зараз про це просто як констатація факту, але в цей час я хотів би нагадати, що ворожі війська стояли під Києвом. І на п'ятий день війни ми вже подали заявку на членство в Європейському Союзі. І менше ніж за 4 місяці ми отримали позитивний результат, зосередившись на досягненні цих цілей, об'єднавши зусилля всіх гілок влади, визначивши пріоритети, направивши відповідні делегації, тобто працювали всі. І особисто президент доклав максимум зусиль, тобто кожен день присвячений тематиці по наближенню цього позитивного рішення. Це справді історичне рішення, яке змінює реальність. Скажіть, ви згадали про скептиків, про те, що їх таки вдалося знайти аргументи, переконати. Не розкажете, що саме це за аргументи, які змогли їх переконати таки проголосувати за? Є і конкретні речі, які були пов'язані з чіткими якимись нормативно-правовими документами. Ви знаєте, що ми заповнювали запитальник для Єврокомісії і теж заповнили його в рекордні терміни. І якщо брати арифметику, ми вважаємо, що ми на 70% відповідаємо копенгагенським критеріям, які, як відомо, потрібно виконувати на шляху до Європейського Союзу. Тобто це справді глобальна робота, за якою стоять величезні зусилля всієї державної машини в усіх сферах. І тому в залежності від тих уваг, які висловлюються тією чи іншою країною, готувалися відповідні аргументації, проводились перемовини як на офіційному рівні, проводились виступи президента в парламентах, відбувалися в тому числі прямі спілкування з суспільствами. І ви зараз бачите, який
безпрецедентний рівень підтримки, в тому числі європейськими країнами, членство України в ЄС. Це абсолютна більшість, понад 60%, і політики в європейських країнах теж це враховують, приймаючи ті чи інші рішення. Знаковим був візит 4 лідерів Німеччини, Франції, Італії та Румунії. Для саме таким він був, знаєте, символічним і певним чином визначальним саме напередодні засідання Європейської ради. Тому була проведена величезна робота, але зараз найголовніше результат, його досягнуто, і далі потрібно працювати вже над тими конкретними позиціями на шляху до членства в Європейському Союзі. І це, до речі, це також і відповідь російському агресору, що Європа з нами, Україна – це частина європейської родини. Так, так. Ми сьогодні кілька разів вже про це згадували і в наших сюжетах, і скрізь. І я вам дуже дякую за проведену вами роботу і за цю розмову. На жаль, наш час в ефірі скінчився. Я нагадаю глядачам, це був Андрій Сибіга, заступник керівника Офісу Президента України.